Зібралися хороші, добрі люди. А нагода у нас дуже хороша. Адже в такій прекрасній родині Андрію Васильовичу Микиті сьогодні ми в цьому залі відмічаємо ювілей 70. Прошу ваші оплески. Звикли на Україні, що всі хороші справи ми розпочинаємо з Господа. І я попрошу розпочати наше сьогоднішнє дійство отцю Ігорю і отцю Юрію. Сідайте, будь ласка, всі.
Сьогодні у нас в залі тепла домашня обстановка. А саме її створить зараз такий невеличкий відеоряд. Фотоальбом, будемо казати так, із життя Андрія Васильовича. І зазвучить мелодія, яку так любить наш ювеляр. Мої роки, моє багатство. У сім'ї Микит, яка проживала в селі Коростенко Дрогобицької області, було 9 дітей. Батько Василь Степанович, інвалід першої групи Першої світової війни. Мама Парасков'я Ганна Степанівна. Любила рукоділля, ткала, вишивала. А 30 листопада 1941 року в родині Микит народилась 10-та дитина. Хлопчик. І назвали його Андрійком. Бо народився на Андрія. Прекрасні гори і полонини Карпатського краю у 1951 році змінилися на Донецькі степи. За наказом Сталіна багатодітну родину, в якій було вже 12 дітей, було вивезено в Донецькі степи, де були цілі поселення західняків. Але, закінчивши школу, Андрій вирішив повернутися до рідних Карпат і поступив у Вижницьке училище прикладного мистецтва. Навчання. Покажіть, будь ласка, фото із навчання. Зараз, секундочку. Допоможіть, будь ласка, оператору нашому. Зараз підуть кадри із того часу, коли Андрій навчався в училищі. Звичайно, в родині Микит завжди були. Ось ми бачимо, ось цей період навчання. Коли навчався Андрій в училищі, приймав участь у різних гуртках самодіяльності. І в танцювальному, хоровому, драматичному. Ось це Галя і Андрій. Ось такі вони були студентами. Адже зустрілись вони на танцях. На танцях познайомились, Галя вчилася на один курс нижче. Разом ходили в драматичний. Сядьте, будь ласка, сядьте по екран. Ось такий Андрій якраз був в училищі. Тут же в училищі і одружилися Галя і Андрій. Згодом народилася донька, назвали її Світланою. Але після закінчення навчання знову прийшлось покинути Андрію рідне серцю Карпатські гори. Залишилася дружина з маленькою донькою. Галя ще вчилася. Довелося поїхати по розподілу вчителем малювання в Херсонську область, звідки через півроку забрали Андрія в армію. Ось таким він пішов в армію. Служити довелося в морській авіації. Скільки сліз пролила Галина з маленькою донькою на руках. Але в армії сталося так, що пригодилися навики Андрія по малюванню. Його призначили художником-оформлювачем. І за хорошу службу повернувся Андрій до сім'ї на півроку раніше. І зразу ж пішов до роботи, адже Галя вже працювала у Володимирі-Волинському. Її призначили на швейну фабрику працювати. Приїхав вже тепер Андрій Васильович і зайняв посаду у районі інженером технічного бюро. Відводив участки під забудову, розроблена будівельна карта, паспорти, виготовлення свідоцтв на право власності. Ось таку роботу проводив Андрій, тепер уже Васильович. Ось ви бачите його на фото із дружиною Галиною.
А в 1975 році, добившись статусу міста обласного підпорядкування, Андрій Васильович став першим головним архітектором міста. За час перебування на цій посаді багато було зроблено. З його ініціативи було розроблено і завершено будівництво очисних споруд. У місті з'явилася перша дев'ятиповерхівка. Мінявся ландшафт міста. 1987 рік. Місто готується до свого тисячоліття. Стали в пригоді знання і вміння дружини. Галина Яківна, ставши головним художником міста, очолювала відділ по оформленню вулиць в місті, фасадів будинків, огорож, оздоблення вітрин. Свято пройшло. Але й досі місто прикрашають пам'ятники князя Володимира, пам'ятник Ярославу та Всеволоду, Данилу Галицькому, князю Роману, княгині Анні, Васильку Романовичу, Володимиру Васильовичу, мозаїчне панно на будівлі універмагу прикрашає місто. В'їзні знаки і брами запрошують гостей до міста. Пам'ятник Тараса Шевченка, пам'ятник жертвам фашизму односельчанам і євреям в селі П'ятинні, реконструкція обеліску в центрі міста, пам'ятник жертвам фашизму в районі птахофабрики. Чи можна все зараз тут перечислити? Не все перечислено. Автором проєктів, ініціатором цих всіх творінь є людина, яка знаходиться в цьому залі. Серед дорогих його серцю людей Андрій Васильович Микита святкує сьогодні свій 70-літній ювілей. Оплески! На зустрічі в цьому залі буде розказано про його творчі здобутки, про нагороди і перемоги, про плани на майбутнє. А я скажу коротко. З 9 квітня 1968 року інженер технічного бюро. 7 років на цій посаді. З 1975 року головний архітектор міста. 13 років на цій посаді. 7 років головний художник міста. Секретар міської ради. Художник міста. Помічник консультант народного депутата Слабенка. 33 роки на посадах державного службовця міста і району. А сьогодні знаний митець, художник, активний суспільний діяч, людина щира і відверта, патріот України, прекрасний чоловік, батько, дідусь Андрій Васильович Микита. Хвилюючі хвилини такі. Отак життя 70 років за декілька хвилин промайнуло у фотографіях. Ось ви бачите, який чудовий Андрій Микита у своїй сім'ї, своєю онучкою. Так, позвідси мені трошечки не видно. Давай вже, Андрюша, покажи. Ось яка гарна в нього україночка є в родині, продовження. Сім'я Микит, родина, і ось він, сьогоднішній ювіляр, своєю коханою дружиною, з якою прожито так багато років. Можна вже виключити наш відеоряд. Дякую. Дякую. І ось оці фотографії повернули нас і в минуле, показали нам сьогодення, ось так швидко, кадр за кадром. Так і життя людини дійсно, змінюючи день за днем, проходить. І сьогодні 70, навіть не віриться. Сьогодні в цьому залі, дорогі серцю люди, які
працювали разом, які разом з ним зараз живуть. Праве і ліве плече сім'ї – це Галина Яківна, діти, друзі, знайомі, сусіди. Це дуже приємна, хороша обстановка. І тут будуть звучати виступи, поздоровлення, пісні. І я хочу дуже запросити зараз до цього до нашого мікрофону міського голову Петра Даниловича Саганюка. Високоповажне духовенство, дорогі наші ювілери, сьогодні приємна подія в цьому культурно-мистецькому залі в нашому місці. Бо неординарна людина Андрій Васильович Микита відзначає свій прекрасний ювілей. Андрія Васильовича я знаю дуже давно. Мені якось так пощастило бути членом виконавчого комітету першого, тоді, коли було місто обласного підпорядкування 1975 року. Головою міської ради був Віктор Павлович Скромний. Андрій Васильович був головним архітектором нашого древнього міста. Повірте, з цією людиною пов'язана вся історія післявоєнна, можна сказати, бо тільки в ті роки воно, як місто отримало статус обласного підпорядкування, воно отримало певний розвиток, і те, що побудовано, тут перераховувала Наталя, пам'ятники, будинки, соціальні заклади, все пов'язано з ім'ям Андрія Васильовича Микити. Мені пощастилося з ним працювати не тільки як з головним будівничим нашого міста, прекрасною людиною, але й секретарем міської ради. Тоже в нелегкі часи. От, і завжди я відчував його мудру, от, братську таку руку і підтримку. Я хотів би сьогодні, Андрій Васильович, щиро сердечно вам подякувати від громадян міста, від міської ради за ту велику роботу, яку ви провели і віддали нашому місту. Я думаю, що ви ще не одну гарну справу зробите для нашого міста. І ці чудові твори, які є в фойє, які є сьогодні на сцені, вони прославляють не тільки Андрія Васильовича, а вони прославляють і наше славне місто. Бо де не був Андрій Васильович з ними і в Ковальчан, і в інших, це скрізь гарні відзиви. Андрій Васильович є член Національної спілки художників нашої держави. Я думаю, що це подання, яке Ігор Мацюк написав від Народного руху України, щоб присвоїти Андрію Васильовичу почесне звання, почесне громадянин міста, я думаю, буде воно втілене. Я повністю його підтримую і думаю, чергова сесія це звання Андрій Васильович вам присвоїть. Спасибі велике вам. Я хотів би за дорученням голови обласної ради передати вам вітання від губернатора, голови обласної ради і вручити почесну грамоту і цінний подарунок голови обласної ради. Передові подяку керівники району, бо місто без району також, бо це єдине ціле. І Андрій Васильович великий слід залишив і в нашому славному районі. Дозвольте. Ще раз, Андрій Васильович, ваша родина, щиро вітаю вас з цим прекрасним ювіляром. Андрій Васильович, вам квіти і вашій дружині. Всього доброго. Дуже приємно, що з Луцька, з обласного науково-методичного центру приїхала прекрасна людина, заступник директора Кликоцюк Петро Васильович. Ми його запрошуємо до слова. Не просто говорити.
завжди так буває, що за чоловіком і дружина, і діти йдуть по мистецькій неві. І приємно те, що Володимир – специфічне місто, дуже древнє, з глибокою традиційною культурою, яка опирається на творчість народних творців. А вони, як очільники того всього, спрямовуються і гарно подають. Я просто зачарований тими гобеленами і тими картинами, які я не перший раз бачу, що вся сім'я їхня творча, абсолютно, мистецька. І не перший раз ми стикаємося і на виставках обласних, і на імпрезах ваших місцевих, міських. І що вас знають по всій, не тільки в Волині, а знають і в межах України, і за її межами. Я думаю, близько зарубіжжя до нас, Польща, теж знає про вашу мистецьку палітру, яку ви тримаєте потужно в своїх руках. І приємно те, що ваше знання, досвід, і прагнення, і ініціативу продовжують ваші діти. Це ціла сімейна династія. І я думаю, що Володимирі не так багато сімейних династій, митців, які примножують традиційну нашу культуру в Волині. І не просто говорити про цю людину, яка такий тривалий час працює на поприщі мистецькому. Мені хотілося прочитати вам нашу адресу таку вітальну від нашого центру. Будинку народної творчості, колишнього дитячого навчально-методичного центру культури Волині. Щиро здоровимо вашу світлість з гарним, чудовим, прекрасним днем. Днем народження. Хай любов, віра, надія і щира згода живуть у вашій родині. А я надіюсь, воно так і є. Ваші рідні, хай тішать вас творчими здобутками. І ми знаємо, що це найбільше, то, напевно, Сергій виходить за рамки нашої України, дуже популярний став. Розуміють вас і втішаються вашими творчими досягненнями. Персональна річ витішується, це і душу, і його потішується, що ви робите. Любові, щастя, добра, достатку, творчих успіхів, довгих, щасливих років життя вам. І вірш, звичайно, не мій, але я думаю, що цей вірш пасує, найбільш пасує до цього чоловіка, уважного і дуже стриманого. І завжди, я його пам'ятаю і знаю, усміхненого, радісного, і що б там не було, життя не просто повернути. Чоловікам пасує висота, коли сідають на гучні престоли, так ми сьогодні. Навіть тоді, як королі вже голі, чоловікам пасує висота. Чоловікам пасує висота, коли цілують ніжну руку жінці, вашій дружині, вашим дочкам. Коли стоять перед нею на колінцях, чоловікам пасує висота. Чоловікам пасує висота, коли вони на неї піднімають весь білий світ, що тихо погибає. Чоловікам пасує висота. Чоловікам пасує висота, коли про рід свій є їм що сказати. У вас це є. Коли вони ведуть під руку матір, чоловікам пасує висота. Ми вас здорово вітаємо. Я думаю, що ця висота вас ніколи не буде. Начальника відділу культури і туризму Володимира Волинського міськвиконкому Андрія Йосиповича Шоцького. Високоважне товариство, шановні сидівці, шановна наші відділи Андрія Васильовича, я сьогодні маю велику честь передавати найщиріші вітання від імені працівників культури, від імені нашої творчої інтелігенції міста. Перш за все, я хочу вам подякувати за сьогоднішнє таке свято, за таке відкрите сьогодні спілкування з вами. Сьогодні ви чесно, порядно відкрили лист свого життя на загальний огляд, осуд, обговорення. Тобто людина, яка живе чесно, порядно,
є що людям показати, про щось поговорити, поспілкуватися, поділитися своїми спогадами. І це добре, тому що це для нас великий штрих, як школа. Кожна людина проживає своє життя, приходить мить, коли вона хоче поділитися своїм пройденим. Завжди говорять, що людину можна замінити. Да, людину на посадах можна замінити, але не можна її повторити в тому часі, в тому році, іменно при вирішенні тих питань, які вирішилися саме в той момент. Тому я також, працюючи в сфері культури досить давно, після армії це з 80-го року, з 85-го, пам'ятаєте, 95-го, був заступником директора музичної школи навчально-виховної роботи. Мені прийшлося з вами досить часто спілкуватися, і мене вражало одне. Якраз я захватив період перебудови, там ближче вже до тисячоліття міста, коли дійсно така була захоплива. І знаєте, було таке відродження, вже коли почали говорити правду, от і вас якраз і так зрозумів, вас тоді золотий був такий період. І дійсно це тисячоліття, оці знаки, ці символи, пам'ятники, пано, яке зараз на Ярмарці, це все було зроблено вашими руками, дякуючи тому, що ви від батьків прийнялися в основному до мистецтва і працюючи на державних формах з цих посадок, ми все-таки до того відходили творчо. І за це ми вам щиро вдячні. Мене особисто, коли я дивився ще кілок, і зараз наведився, ви для мене як таке, ну, символ такої нормальної, такої шляхетної української сім'ї, поглянувши на вашу постать. І це українська інтелігенція. Ви були патріотом, є патріотом, цю справу продовжуєте, і також ми вам за це дуже вдячні. А я особисто також дякую, були відповідальні моменти в нас в 90-х роках, коли можна було там вольовим рішенням дещо поміняти в культурі, але ви потелефонували до мене так відкрито, ну, розумієте, тоді в ті часи, вони секретар ради, питає думку, я свою думку сказав. І, в принципі, питання було вирішено, не буду зараз розшифровувати, що це, але це говорить про те, що в кардинальних змінах ви все-таки радилися з творчими людьми, тому що завжди у нас культура, вона була, це не розумієте як. Коли її треба, то це сьогодні, коли свято, завтра можливо забувати. Так що за це ви також дякуємо. Так що ви сьогодні зробили нам такий великий місточок між минулим і сьогоднішнім. На вашому автопортреті разом з тими фотографіями ми згадували ці часи, в яких ви жили разом з вами, згадували ці приємні моменти. Тільки в ті рутинні роботи ми не замічали того дня, що ми живемо. Коли вони проходять, ми починаємо згадувати. Тому, Андрій Васильович, я вам щиро вдячний за вашу творчість. І бачите, так воно в житті. Не почали з мистецтва, і зараз ви, вже будучи на заслуженому відпочинку, ви повернулися до того вічного, до того прекрасного. Дякую вашу такі злагодження сімейні такій богемі, ви з Галиною, пані Галиною, як то називається, чесно, йдете по життю, тому що тут не тільки ваш внесок, ви як практик, але тут є і задум продовження вашої дружини. Так що ми ще надіємося на великі ваші творчі здобутки, ви ще будете прикрашати не одну виставку, не одні наші презентації нашого міста. Ось і за це ми вам щиро вдячні. Бажаємо вам, Андрій Васильович, міцного здоров'я, благополуччя, продовжуйте так. І далі. Всього вам самого-самого найкращого. Перше квіти дарую Галині. Я так як дурновителю. Дійсно культури подяка за особисту нашу творчу покращення в дітей дитинних родин. Ми стається, ну і участь дуже велику культуру масових заходах. Я хочу запросити до мікрофону святих отців, отця Ігоря і отця Юрія. Будь ласка. Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, шановні ювіляри. Ми сьогодні святкуємо воістину велику подію. Подію, яка принесла Володимир Волинській землі велику радість і великі здобутки. Сьогодні Свята Церква є на шляху свого розквіту, але ми пам'ятаємо, як було тяжко з відновленням України відновити і ті духовні центри, будівлі святих храмів, в якому плачевному стані вони були. Але у Володимир-Волинському місті і районі, і, власне, сьогодні настоятель отець Миколай Удуд, згадуючи ті роки, говорив, що коли торкалося питання церкви, собору, він ніколи не сумнівався в тому, що має підтримку
у архітектора, у митця, у хорошої людини Андрія Васильовича. І сьогодні дозвольте від імені нашої парафії, особисто від настоятеля нашого отця Миколая, який, знаючи сьогоднішнє дійство, просив у владики благословення для вас і для вашої родини і отримав благословенну грамоту за внесок у розвиток церкви, побудову церкви, навіть власним прикладом своєї шляхетності закликав до духовності. Дозвольте вам цю благословенну грамоту від архієпископа Михаїла передати на згадку тих трудів і діл, які ви зробили на розвиток нашої української помісної православної церкви. Нехай милосердний Господь за нашими молитвами посилає вам, вашій прекрасній родині, здоров'я, успіху, всіх добрих починаннях, щоб ви і надалі молодіж виховували, а виховання найкраще прикладом, який ви повсякденно, навіть у своїй поставі і ході по місту, посилаєте нам молодим. Вітаю вас! І також хочу вручити вам ікону ангела-хоронителя, який завжди і надалі буде вас оберігати. Вітаю вас! Прошу прийняти грамоту. Слава Ісусу Христу! Слава! Як приємно, що сьогодні в залі ось такі, я ж казала вже, сімейні і добрі установці зібралися зацікавлені люди. Люди, яких це не цікавило, звичайно, не прийшли, вони вдома. А ці, що є, їм всі чудово відомо. Ця наша людина прекрасна. Сьогодні зараз особисто мені хотілося принути у ті часи, коли сама активна діяльність була нашого ювіляра. Особисто я можу сказати, так мені Господом судилося давно познайомитися з Микитами. Я ніколи не забуду підготовку до тисячоліття. Якраз теж працювала в культурі, очолювала одну з ламок. Покійний Березник, який пліч-о-пліч працювали над сценарієм, розробляли його. Тоді Галина Яківна в той час грала в театрі. І завжди, коли ми проводили репетиції театру, в залі сидів Андрій Васильович. Приносив нам бутерброди, нас акторів підгодовував. І це було так цікаво. Він не пропустив ні одної майже репетиції. Це ввечері було після роботи, не дивлячись на свою втомленість. Коли він працював в районі і в місті архітектором, він завжди залишався прекрасною людиною. От зараз би дуже хотілося б сюди запросити до цього мікрофону із споминами Чуцького Петра Андрійовича, адже багато років прийшлося пліч-о-пліч працювати цим двом мужам у нашому місті і району. Прошу, будь ласка. Шановне товариство, шановні юбіляри, доля подарувала мені 6 років працювати з Андрієм Васильовичем пліч-о-пліч 6 років, хоча ми були знайомі набагато раніше. 4 роки я працював з ним, коли він в міській раді, коли він був секретарем міської ради. І 2 роки ми сиділи в одному кабінеті, коли він працював в управлінні містобудування архітектури, де був головним художником міста, а я був головним спеціалістом управління містобудування та архітектури. І зараз цей час, шановний колего, а я зараз працюю на посаді районного архітектора, головного архітектора району, прийміть найщиріше вітання з нагоди вашого ювілею. Ні, це не ювілей, це просто втіха, малесенька життя. А ще попереду вагомі здобутки, сподіваюся, які і всім нам будуть радісні, і вони будуть незабаром. Що я хочу сказати за Андрія Васильовича як людину? Так, це дарунок долі, що я пліч-о-пліч з ним, тому що це мудра людина. З цим життєвим досвідом, з яким він, коли я вже познайомився з ним особисто і коли ми разом працювали, це було за велике щастя для мене, і я цей досвід задоволення приймав. Разом з тим, ця людина дуже комунікабельна, дуже лагідна, дуже добра і був дуже прекрасним фахівцем. Тому що і мені пощастило прийняти цей досвід, і чим я зараз, і які маю здобутки, це дякуючи більшості і йому. Разом з тим, я був прекрасним чудовим сім'янином.
Чесно, для мене, кажучи, це був, як сказати українською, подражання, щоб бачити це все, як він стався до дружини, яка це прекрасна сім'я, і яка там злагода і недостаток, ну, це треба було просто бачити, відчувати і радіти тому всьому. Шановні люблячі, прошу Бога, і хай Бог зійшле вам, тільки Бог дає здоров'я, щоб ви були ще довго таким ж молодим, здоровим, прекрасним, щасливим, добрим. І разом з тим хочу сказати, що так, Андрій Микита був головним інженером технічного бюро архітектора району свій час, потім головним архітектором міста 13 років. Пізніше, якщо не зраджує пам'ять, він був секретарем міської ради, пізніше художником міста. Але він лишався митцем. На якій би посаді він не працював, він лишався митцем. Весь свій вільний час він присвячував двом речам. Це сім'ї і творчості, які ми спостерігаємо вже багато років. Шановні юбіляри, прийміть мої щиріші вітання з нагоди такої прекрасної дати. Дай вам Боже здоров'я, щастя, добробуту і, звичайно, ще творчої наснаги. Бачу. Я бачу сьогодні багато облич знайомих у залі. Ті саме історії, будемо казати. Давайте так сьогодні побудуємо свою розповідь. Може, хтось хоче ще сказати, от ми запросили Тамару Антонівну Турич. Напевно, вона не змогла прийти. Якраз є Тамара Антонівна? Ні, немає. Хотілося б дуже, щоб вона саме у цей період підготовки тисячоліття і саме встановлення цих пам'ятників, які по сьогоднішній день є, хотілося, щоб вона розказала. Ну, може, вона підійде, то й пізніше розкаже, правда? Хтось може, от я бачу, Слава Йосипівна Бак є у нас тут, теж в районі пропрацювали, правда, декілька років. Може, скажете декілька слів? Пізніше, так? Ну добре, тоді я хочу запросити знову до вітання. Будете? Дуже добре. Я хочу запросити зараз сюди до мікрофона Гринчук Петруню Георгіївну. Я багато часу пропрацювала з нашим ювіляром. Зараз вона очолює історико-культурний заповідник. А заступник, але ж все одно очолює. З того, що 70 – це ювілей премудрості, коли людина з висоти прожитих років може оцінити свій пройдений шлях. З нашим ювіляром я знайома десь біля 36 років. Тому що Андрій Васильович прийшов у 68-му році в Володимир, а мене направили на роботу в 69-му році, з квітня місяця. Але так, як я працювала в райбудуправлінні, у мене було керівництво своє, і вони інженерні технічна служба, а я всього-навсього виконроб. Я займалася з архітектором, чи з архітектором, якої архітектурної частині займався відповідні служби. А в 1975 року, коли Андрій Васильович був призначений на посаду головного архітектора міста, з цих 10 років я працювала в райбудуправлінні виконробом, коли у нас керівником був Маркеєв Анатолій Олександрович. А вже з 1986 року я так зрозуміла, що не без подачі Андрія Васильовича я перейшла, мені запропонували посаду виконроба в реставраційній дільниці. І тут наші шляхи, дороги тісно пов'язані були з Андрієм Васильовичем. А чому? Тому що керівництво моє в Луцьку, проєктанти у Львові, а головний архітектор міста на місці у Володимирі. І я такі, розумієте, після того, як у мене були такі об'єкти, як одноповерхові будинки, Андрій Васильович прекрасно знає, як буду прийняв, чим ми займалися ремонтом лікарень, аптеки. А тут мені прийшлося
тяжче, тому що церкви, у церквах, як ми проходили навчання, там було всього-навсього 3 або 4 лекції по культових спорудах. А треба було запам'ятати на пам'ять план. І план не тільки, там, допустимо, 1-го поверху, а треба було всіх на висоті 4-8 метрів. Це я не буду далі розказувати. Але хочу сказати, що коли я зверталася до Андрія Васильовича, це коли не то, щоб був прийомний день, а от мені треба, я з нього зібрала папери, мені треба Андрія Васильовича, до нього приходжу, він відсуває всі свої папери, хоча він ними на столі повно, і ми займаємося з ними по пам'ятках. Дякуючи Андрію Васильовичу, я думаю, що всі пам'ятки, які в нас є у Володимирі, вони збережені, це дякуючи, ну, три велика сила і велика прикладені зусилля для того, щоб ці пам'ятки були збережені. Скільки виїздив в Київ Андрій Васильович, скільки до Львова. Я тільки до Львова десь разів 2 їхала з Андрієм Васильовичем. Я хочу сказати, що, мабуть, дякуючи Андрію Васильовичу, наше місто відвідав. Я не знаю, чи хтось пам'ятає, але я добре запам'ятала, тому що якраз до тисячоліття готувалися святкувати, наше місто відвідав голова правління Українського товариства охорони пам'яток історії та культури, заступник голови Ради міністрів України Української Радянської Республіки Тронько Петро Тимофійович. І була поставлена задача по підготовці міста до святкування тисячоліття. Нам, як реставраційній дільниці, було поставлене завдання, це 86-й рік до 88-го року, відреставрувати костел Якимаяни, будинок з дзвіницею і монастир Домініканів. Це пам'ятка місцевого значення, а костел Якимаяни, будинок з дзвіниці – це національний. І вся робота по розробці виконання цього завдання було покладено на головного архітектора міста Микиту Андрія Васильовича. У 70 життя в зеніті і мудрість є дорослі діти, на гобеленах у росі літа прожиті у красі, із вдячністю людей весильні, і як творець могутній війні, у свій премудрий ювілей приймайте шану від гостей. Ми довго з вами працювали, сакральний дух зберігали. Сьогодні радість із роками гордиться наше місто вами. Я вам бажаю здоров'я, радості на довгі літа. Завжди супроводжувала по всьому йому життю пісня, самодіяльність. Він жив цим, адже людина мистецтва, він не пропускав жодного концерту, він старався бути на всіх виставах, він підтримував своїми оплесками, своєю присутністю. І я, звичайно, навіть хочу згадати, Галина Яківна, пам'ятаєте, як ви розказували мені, що вперше у Володимирі Волинському вона зустрілася зі своїм чоловіком на екрані кіно. Пам'ятаєте, колись, хто вже старший, завжди перед художнім фільмом йшов журнал, в якому були новини, показували все. І Галина Яківна сидить в кінотеатрі ось тут, і раптом іде журнал. Вона в юності називала Андрія свого Микитка. І каже, і зараз теж так само. І вона сидить, каже, дивлюся, мій Микитка, на весь екран, в вишиваній рубашці, такі гарні. Ось там була та фотографія, була показана, коли йшли знімки. Тобто вишиванка, рушники вишивані, пісня, пройшли через все його життя. І тому не даремно я зараз хочу запросити колектив, знаний не тільки в нашому місті. Звичайно, всі великими такими бурхливими оплесками зустріну цей колектив. Це Тріо Живиця! Які хочу теж привітати нашого ювіляра. Вони в залі, не йдуть із-за куліс. Вони присутні сьогодні на вашому ювілеї. Оплески, оплески. Я це хотіла сказати. І хай цих днів у вас попереду ще буде дуже багато.
Хай от сьогодні у вас така прекрасна виставка. Хай кожен рік буде новий юбилей. І хай буде стільки юбилейів, щоб не було де їх вішати. Ось. Так що вам здоров'я, наснаги, побільше таких вас, кольорових. За сьогоднішній день вперше Андрій Васильович проговорив слово для дівчат. Ти гадаєш, мій Андрію, що я тебе люблю, а я тебе гарний хавчер, за головою люблю, а я тебе гарний.
знову гляне, хоч скачи у воду, а жить коротке. На тому боці загубив я спокій, там ви дороги, я не наможу. Там куди дороги, я не наможу. То нехай сміється, не стоки на річку, все одно на той мій, я поті знайду. Ще не чуєш, чарівна малічко, я одного серця клату прокладу. Чуєш, ще не чуєш, чарівна малічко, я одного серця клату прокладу. Зараз я би хотіла сюди, до мікрофону, я не знаю, чи всі помістяться представники, я їх, напевно, сюди поставлю. Тому що я запрошу, так як я не тому, що я голова Союзу українок, очолюю Союз прекрасний наш Володимирів, а просто тому, що чарівні жінки постійно пов'язані з нашим ювіляром. Він підтримує нас, він постійно, ми навіть вважаємо, що він є членкою нашого членства. Будь ласка, наші представники Союзу українок, я запрошую сюди до мікрофону творчу половину і Віру Анатоліївну Чайковську-Терликову, їй слово і дівчатам теж. Любий наш Андрій Васильович, чарівна наша половинка, наша союзяночка, посестро Галина Яківна, тому що ми не можемо уявити цієї родини одне без одного. Всі натхнення, весь дух наших союзянок, наш, так, Наталя Петрівна, так, пані Анна. Я ще скажу. Да, залежить від Андрія Васильовича. Андрій Васильович, я пам'ятаю нашу плідну працю, але не таку близьку. Особливо в останні роки відчулось ваше тепло, тепло ваших рук. Не подумайте, як чоловіка, а тепло того гобелену, який був душею подарований, відтворений для мене. Андрій Васильович, я хочу... Так, аналогія його вісить ось тут, а взагалі він оберігає мою оселю. Андрій Васильович, що я хотіла вам сказати? Не все дано людині в цьому житті. Творити не всі можуть, говорити ми вміємо. Але ви поєднуєте все. Вміння спілкуватися з людьми, вміння дарувати тепло, вміння керувати громадою, а ще більше нацією. Не народом, а нацією. Тому що ви є подарений нашому суспільству як громадянин України, який дав цей подив для нас. Дав натхнення, дав життя українського патріота. Дай Бог, щоб ще багато-багато літ нас надихнули на таку українську стежину. Щоб ми поряд з вами творили ту українську націю і відтворювали те, що ми можемо зробити. Хай Бог буде благословений біля вас. Хай буде тепло, хай буде радість. Ну а Союз Українок – це є ми. Це ми поряд. Ми скажемо, наш ювілей, який був тільки недавно, без творіння Микити, не міг би відбутись. Тому що наші ювілейні знаки творив, власне, пан Микита. І ці знаки поїхали до Києва. Голова Союзу Українок
Власне, щиро вдячна вам за те, що ви їй теж подарували таку символіку Союзу Українок. Хай вам щастить, добро, радість і тепло в вашій оселі. Ну, а це від нас, щоб в вашій оселі завжди була пам'ятка. Я продовжую. І золотою ниточкою стать, щоб поєднати небеса і землю. О творчості священна благодать. Лише тебе єдину я приємлю. Саме такими словами відомої поетеси Олени Матушик ми хотіли б розпочати наше віншування. Для нас, союзянок, ви, шановний пане Андрію, символ патріотизму, життєвої мудрості, іскрометного гумору і чоловічої краси. Біля вас пані Галина почувається себе королевою. Гляньте, як вона сидить, королева і не менше. А тандем Галини і Андрій для нас є генератором справжніх ідей. Для того, щоб ми працювали творче, цікаво і неординарно. І тому сьогодні, в цей знаменний день, ми хочемо побажати вам те, що не купується за гроші. Міцного здоров'я, вірних друзів, поваги і любові. І не шкодуйте за тим, що дарувала молодість, а радійте тому, що є. Нехай летять і журавлі лелеки, нікому не спинить отой одвічний рух. Нехай думки летять собі далеко, не скореним нехай в душі витає дух, тому що дух – це основа, дух – це безсмертя. З ювілеєм вас, дорогі пане Андрію! Нехай Бог вас береже, а доля обдаровує. І ще пані Інна продовжить. А ви знаєте, я завжди по-доброму заздрю тим людям, які вміють писати картини, які вміють відтворити ту красу природи, яка є навколо нас. Я до цього так не вмію робити. Я заздрю. Я можу це часом передати віршами, можливо, словами. І спробую такий вірш присвятити вам. Вірш називається «Атлантам», взагалі, називається «Атлантам живопису», ну, взагалі, митцям. Атлант, точно Атлант. Якби я вміла картини писати, я б не писала віршів, мабуть. Я б створила своїм пензлем шати всіх барв природи, що квітнуть навкруг. Я б посекундно зорю фіксувала змінність пейзажів її веселкових. Я б чорний фон садів звеселяла плямами осені відкали нових. Я б відтворила світязя гладь, шторм семибальний на морі б писала. Я б зобразила, як верби шумлять, колір їх пісні в тон підібрала. Я б написала панорамний пейзаж осені в горах бронзово-небесний. Я б увібрала у барви міраж лісу зимового і цвіту весен. Я б, та тільки в мріях все те, вже б забагато було би талантів. Прагнення, Боже, ти дав нам святе, щоб розуміти мистецтво атлантів. Отож, наснаги вам іще таких гарних-гарних цих творчих здобутків, бо ви є дійсно атлантом своєї творчості. А в подарунок збірочка, видана в нашому педколеджі. Ну, є декілька тут циклу віршів, діалоги. Це присвячено 140-річчю Кримського. Дорогі пам'ятник, теж до пам'ятника спорудження наш Андрій Васильович теж має відношення. Союзянки, підніміться, будь ласка, всі союзянки, які зараз є в залі. Я прошу піднятися, Андрій Васильович, подивіться. Ці люди постійно приймають участь у всіх виставках. Вони завжди є постійно вашими прихильницями.
це ми. Дякуємо дуже, поки присядьте. У нас ще буде час розказати Андрію Васильовичу, що ми про нього думаємо, і слова для нього приготовлені. Сядьте, будь ласка, пані Оксана, потім скажемо. І так, я бачу, що... Добре, значить, зараз ми будемо... Так, я бачу Поликів, шановна сім'я Поликів, родиною сюди, двох, чоловік і дружина зараз хочуть привітати, адже це люди, які потім, як то кажуть, друкують те, що ви видаєте ось тут перед нами. Просимо, будь ласка, до слова. Шановне товариство, шановні ювіляри, ми дуже вдячні, що ви нас сьогодні запросили на свій ювілей. В зв'язку з тим надсилаємо вам найкраще побажання. Ну, якщо брати історію, то наші шляхи ще перекреслилися так в 90-х роках. Я пам'ятаю, як ви приходили і хотіли зробити наше місто відоме не тільки в Україні, а й за її межами. Ви старалися, творчо працювали. Весь час шукали, як кажуть, перлини тої давнини, які отут заховані якраз в нашому місті. І ви для цього дуже багато зробили і приклали, як кажуть, своїх знань, свого вміння, своїх рук. Про це все судить, можна сказати, ваші роботи, де вкладена ваша душа. А душа людини – це якраз і є критерій життя. І тому ми вас ще раз щиро вітаємо. Бажаємо вам ще довго працювати на вашій творчій ниві, передати вашим, як кажуть, внукам, щоб вони теж були, як кажуть, отакі творчою родиною, щоб ви отой зібрали такий мистецький, як кажуть, вогонь у своїй родині. Щиро вас вітаємо ще раз. Подарунки потім. Ну, а зараз мені хотілося, поки збирається там ще будуть виступаючи тут. Юрій Іванович, ви ще там підготуєтесь, да? Денько, я бачу, є Юрій Іванович, ціла команда там, напевно, збирається. А зараз цілий пласт відкриваємо перед вами. Перед тим, як збираються митці до слова, ще буде час, Святочко, зараз будемо говорити. Я хочу надати слово пісні все-таки. Хай вони нас підведуть під ту сторінку, яка відкриватиметься перед вами великою сторінкою мистецтва, мистецькою. Квартет педагогічного училища «Козаки», а тріо «Козаки». Я по старинці, знаєте, ще з тих часів кажу квартет. Прошу, Георгій Васильович, прошу, запрошуємо. «Козаки» на сцені. Андрій Васильович особисто дуже просив їх, щоб вони подарували йому декілька своїх доробків. Ще раз оплесками. Козаки на сцені! Шановні друзі, справа в тому, що мені випала колись нагода бути призначеним завідувачем відділу культури міськвиконкому, де я близько познайомився з Андрієм Васильовичем, головним архітектором. Ми пліч-опліч попрацювали 4 роки. Чому пліч-опліч? Тому, як казала Петрівна Григорівна, мені так само приходило займатися тими питаннями, що стосувалися реставрації наших пам'яток архітектури. І багато в особистих питаннях він дуже багато допомагав. І я хочу з цієї нагоди привітати його з ювілеєм, цю поважну, прекрасну, добру, доброзичливу людину. Ну і що? Здоров'я вам, наснаги, удачі і Божого благословіння. І дарунок вам ця пісня. Я малим збирався навесні, і ти у світ незнаними шляхами сорочку мати вишила мені. Червоними і чорними, червоними, чорними. Ми літами
По-перше, щиро вас вітаю сьогоднішнім днем і хочу розпочати з того, що життєва дорога дається кожному. І знаєте, задумка вашого гобеленової життєвої дороги була вилаштована вже там з фойє. Прийшла сьогодні до залу, розповзлась по тих людях, у яких є ваші твори, витвори, і по цілому світу разом з ними вийде з цього залу. І пройшлася вже по цілому світові, тому що Андрій Васильович, кожен раз хвилююсь, як називаємо. Пане Андрію, Андрійку, ви наш такий рідний з самого початку влаштування творчого любительського об'єднання міста. Ви є засновником, співзасновником його, ви є ідеологом цього творчого об'єднання, тому що всі, хто менший, на вас дивиться і думає, коли ви ото все, думаючи про патріотичність, про союзянок найбільше, і ще й встигаєте в любительське об'єднання відтворити щось і принести. Що хочеться сказати? Андрій Васильович, якщо найменше, то в рік влаштовує, якщо не спільних разом, то і індивідуальних виставок, як мінімум 50 в рік. Я так середньо вирахувала. От уявіть собі на своє 70-річчя, яка кількість виставок в його житті. І ці виставки кожен раз приносять комусь прекрасну енергетичну ауру, приносять прекрасний настрій і приносять подарунок комусь, правда? Кожна виставка приносить комусь подарунок. Андрій Васильович, ми тішимося, що ви є в нашому місті як особистість. І ви зверніть увагу, що всі виступаючі, хто б сюди не вийшов, розпочинали з того. Яка у вас гармонія в родині? А я б сказала, гармонія в галині.
яка постійно вас штурмує, бо інакше без неї, я думаю, половину цих творів би було, правда? Продюсер, так, сьогоднішнє модне слово таке, продюсер Галина Яківна. Галина Яківна, звичайно, навколишнє середовище, я думаю, що ми вам в чомусь таки допомагаємо. Тому ми вас теж шарпаємо, кличемо, розвішуємо, вивозимо, як можемо, як уміємо. Ми тішимося, що ви в нашому об'єднанні любительському. Я знаю, що в нашому залі сидять художники, митці і молоді люди, які на майбутнє хочуть з вами співпрацювати і дружити, і брати ваші уроки, ваші майстер-класи. І, звичайно ж, ми тішимося, що ви у нас є. Давайте поаплодуємо, шановні художники, і всі приєднайтеся до цих конкурсів. Я вас щиро вітаю. І, звичайно ж, ну ніяк не можна, бо основа нашого об'єднання в художній школі. Тому зараз за мною слідом виходить Адам Федорович, і я думаю, він виведе оту плеяду прекрасну, першу, яка по життю, по об'єднанню разом з вами. Адам, слово, а я йду вас цілувати. Я маю говорити, а вона якраз цілує. Слава Богу, що ми ближче почали говорити про мистецтво. Я сьогодні також перебуваю під враженнями цих миттєвостей свята. Тим більше, що наш ювеляр, як я бачу, сьогодні в такому піднесеному настрої. Я хочу сказати, що Андрій Васильович, як творча людина, він постійно у неспокій. У нього постійно багато ідей, і відчувається, що вони тиснуть на нього, йому хочеться з ними швидше розібратися. Але на кожну мистецьку річ потрібно все-таки виділити багато часу, і сили, і волі, і духу, і знань для того, щоб зробити принаймні чи великі, чи маленькі. Я би хотів сказати про те, що постать Андрія Васильовича ми, мабуть, ще не усвідомили повністю, та й чи це навряд чи вдасться. Я знаю Андрія Васильовича з тих моментів, коли він працював на посаді архітектора міста. І та лінія розбудови нашого міста, що подібна до серцевих міст давньої Греції чи давнього Риму, де гармонійно поєднувалися архітектурні форми і скульптури, малі декоративні елементи. І цей початок, що був покладений або віднайдений, або проведений Андрієм Васильовичем з самого початку в нашому місті, це саме той напрямок розвитку міста для того, щоб створити приємне, естетично привабливе середовище для проживання громадян. І те, що наше місто має такий вигляд, як зараз, це саме, я вважаю, що заслуга Андрія Васильовича. Я пам'ятаю, в яких руйнаціях стояв костел, а нині церква Різдва Христового, ну і, наприклад, той же самий костел Іокима і Агнули. Вони набули того вигляду і той, і є тою важливою прикрасою в нашому місті, якою ви їх бачите зараз. І не тільки це. Мені б хотілося сказати особливо про бажання Андрія Васильовича поєднати архітектуру і скульптуру. Це ті два чинники, які саме створюють саме урбаністичну ауру. І вона в нашому місті започаткована, вона в нашому місті є. Його доробки, мені видається, говорять самі за себе. Можна сказати, що якщо там квіти, якщо там трави, дерева, то ніби це така камерна обстановка. Але ви пригляньтеся, там де квіти, там де трави, але вони композиційно вирішені так, що вони звучать монументально, вони звучать велично.
дуже часто в мотивах, як ви бачите, в загальній композиції проглядається дерево, проглядається коло, проглядається український віночок, дерево України, дерево Полісся, дерево родинне. Ще дуже приємно, що в кожному творі свій колорит. Це дуже непросто. Можна вже в опису поправити декілька разів. Уявіть, що доткали до верха, а тут щось там ніби й не так. Вже ніби повернутися і не. Отже, потрібно мати дуже таку вивірену думку для того і впевненість в тому, щоб почати і завершити, і вже повороту назад немає. А воно звучить. Дуже добре, що Андрій Васильович за своїми плечима має вже не один десяток виставок, як персональних, так і вкупі із художниками, як на рівні нашого міста, області, так і України. Його гобелени прикрашають інтер'єри багатьох закладів і приватні оселі. Здавалося, він і має вже відзнаки, нагороди, як ви почули від міського голови, він іще буде мати. Але мені що дуже важливо, що не піддається спокусі слави. Мені здається, що все-таки він іде шляхом пошуку. Отже, це справді творча натура. Я би хотів йому побажати успіхів і вершинних, і пошуку свого вершинного, але воно нехай віддаляється, та як ідеш до горизонту, ніколи його не можеш зловити, ніколи його не можеш осягнути. Ще в Андрія Васильовича в роботах і реальне, і умовне. От саме в тому умовному і закладена суть. Бо реально можемо побачити, пізнати квітку, там інше щось, а от в умовному щось таке своє, щось таке теж упоруч, і щось таке узагальнююче. Я на місці там сижу, можу звернути увагу на ту композицію, де переважають такі бадьорі, червоноваті кольори. Це щось таке вселенське. Отже, кожен твір – це роздуми, кожен твір – це глибина. Я щиро вдячний вам, Андрій Васильович, за те, що ви у нас є. А поруч, але не як. Більше половина колективу Андрій Васильович художньої школи. Ну і це така наша композиція. Ниточки їх можна використати. Так, дякую. Здоров'я, щастя всім. Знаєте, хочу сказати, що ці ниточки художники художньої школи шукали по всьому місту і збирали не один день, Андрій Васильович. І тому давайте ще раз їм поаплодуємо за їхню терплячість і відношення таке прекрасне до вас, тому що ви варті, значить, цього. Андрій Васильович, от подивіться, художня школа, творче об'єднання і наші митці йдуть по світу і несуть цей досвід, цей мистецький, красивий, творчий по всьому світу. Виховують дітей, молодь, людей різного віку. І я, звичайно ж, не можу оминути людину, яка поруч з вами теж крокує мистецьки, і член нашого об'єднання із Витоків – це Олексій Володимирович Кумецький. І він там рветься, поривається. Я думаю, що вже варто його і почути. Знаю, вже близько 40 років.
Це в 71-му році, коли я працював в школі. Я знайшов Андрія Васильовича. Це була районна архітектура. Затіраха головний архітектор, пан Андріюк Володя, працівник архітектури, пані Грабовська Марійка, працівниця, і Андрій Васильович. Мені треба було взяти, як кажуть, репетиторство по малюнку. Саме я його сьогодні хочу назвати, це метр образотворчого мистецтва нашому Володимирі, який прийшов самозвісного Закарпаття-Чернівецького вишневського училища. Такого рівня в нас в Володимирі, в принципі, не було. Був перед ним з вищою освітою пан П'ясецький Володимир, Вальдемар Адеарович. І мені прийшлося Андрія Васильовича репетиторство взяти уроки з образотворчого мистецтва, це по малюнку. Галина Яківна була консультантом, Світланка ще була десь років 4-3, Сергій Кома 2 роки, я це в 71-му році пригадую. Це в вашому будинку на вулиці Миколаївській, поблизу Миколаївської церкви, маленька квартирка. І от дітки, і оце репетиторство. То я вперше пізнав Андрія Васильовича людину як вчителя. Пізніше була в нас мова, бо я тримав контакт з Миколою Петровичем Букатевичем, про художню школу він відгукнувся дуже, як кажуть, вправно. І сьогодні Адам Федорович згадав, що якщо б не Андрій Васильович, то я не думаю, що ще вся школа стала на свої ноги. Бо це була студія. Студія при будинку культури, згадали сьогодні Богдана Березу. То я вважаю, що в цьому патріотизмі, що дітям потрібна художня освіта, не тільки музична, як музична школа була, але й художня освіта. І в тому є велика заслуга, я дякую, що Адам Федорович це згадав. Пізніше я от сьогодні так сижу теж, Володимир своїми обрамленням, своєю красою теж завдячуючи Андрію Васильовичу. І на нашому педагогічному коледжі це пам'ятник Агатангелу Кримському, меморіальна дошка, дошка Миколі Рокицькому на другій, колишній другій школі. І це з мистецької сторони. І те, що він, як кажуть, цікавився художньою освітою в нашому закладі, це теж заслуга Андрія Васильовича. Я пригадую вашу, от, коли говорили за Різдвяний собор, пригадую, там була зустріч, коли ви почали реставрацію Різдвяний собор, був фільм такий. І там, пригадую, з вами по цій екскурсії ходив покійний Сергій Емельянович Потурай, і ви тоді всю цю роботу робили, і теж Андрія Васильовича Микиті. Так що ця людина, яка принесла до нас оце, я кажу, французьке мистецтво, бо гобелен це пішло від назви килимів із Франції, від прізвища гобеленів, майстрів французьких, і оце ми бачимо цю його творіння. Я вважаю, що Андрій Васильович має право носити заслуженого громадянина міста Володимира-Волинського, бо це, я кажу, сьогодні визнав сам і Петро Данилович Саганюк. Так що, пане Андрію, я знаю вас як хорошого сім'янина, хорошу людину, і яка внесла такий свій плідний внесок, не надуманий, не придуманий, а чесна заслуга, ця робота, яку ви виконали за своє життя, то я хочу просто чоловіче ці скромні квіти подарувати тобі, Андрій Васильович. Шановні присутні в цьому залі, звичайно, кожен, хто йшов, здається, йому хочу сказати багато слів. Але подивіться, ми поспіль вже майже 3 години знаходимося в цьому залі. Отож, давайте так зробимо. Хто ще буде приходити сюди до мікрофону і буде вітати? Стислий час, емоцій багато, але більше конкретики до нашого ювіляра. Я зараз запрошую молоде покоління Світлану Феданюк, цю людину вже теж багато хто з нас знає, молодий режисер, перспективний і вважає себе
такий і вважає себе колегою. Дякую. Ви знаєте, коли я зайшла в цей прекрасний зал, там в роздягалці, одна жіночка запитала мене: «Світлано, ти теж знаєш Андрія Васильовича?» Я здивувалася, чому таке здивування. Ну така ж різниця в віці. Сьогодні я хочу сказати, що різниці немає. Адже Андрій Васильович такий молодий, як я, такий молодий, як наша Україна, йому 20 років. Але одночасно він такий мудрий і досвідчений, як наше древнє місто Володимир. Ви знаєте, коли я була маленька, в 5 років я приїхала вперше до цього міста і не могла стримати здивування і захоплення. «Яке гарне місто», – сказала я татові, – «коли я виросту, я буду тут жити». Ось я виросла, живу в цьому місті, і тепер я нарешті зрозуміла, в чому його краса – в людях. Я дарую вам цю троянду жовтого кольору, бо це колір багатства, щедрості і сонця. А ще хочеться, ви вже досідайте, Андрій Васильович, бо до вас наближається наша майстриня-вишивальниця Марія Вавресевич, яка особисто для вас вишила ось цього рушника. Покажіть, будь ласка. І дарує оце чудо. Дорогий, так можна назвати, дорогий Андрій Васильович, я від тих простих, маленьких людей хочу сказати вам велике спасибі. Ви робили не тільки такі великі діла, ви робили людям, простим, звичайним людям дуже багато. Я би набагато наслухалася від людей, до яких до вас зверталися в архітектуру, які до вас приходили своїми бідами, своїми порадами. Ви ніколи нікому не відказали. Ви відкладали всі справи і давали такі чесні поради. Ніхто не бачив ніколи вас сердитим, ніколи гніву не було на вашому лиці. Ви все з усмішкою, з допомогою людей. Ви для мене зробили дуже багато, ви знаєте що. Ви зробили, може, більше, ніж зробила я для свого внука, зробили ви. Ну, ось, буде нагадувати про ювілей цей прекрасний рушник. Рушник закоханий. Рушник закоханий. А ну, закохані, візьміть рушник. Галина Яківна, Андрій Васильович, візьміть і покажіть всім. Ось такий гарний рушник. Рушник закоханий. Тому що з Макарівною Марією ми пройшли самих перших, нас народні умільці були, організувалися, і ми були в перших, бо ті наші підняли вишивальщиць. Ми таку полотно купляли до тисячоліття, і Марія у нас одна із перших вишивальщиць, так що ми вам дуже вдячні. А я хочу ще зараз собі до мікрофону запросити представників товариства імені Тараса Григоровича Шевченка. Будь ласка, Юрій Іванович Денько, Лещук Павло Матвійович, давайте проходьте сюди, будь ласка. Так було багато сказано про ваше багатогранне життя. Так, я, як ваш колега, в свій час по міській раді хотів би торкнутися і питання місцевого самоврядування, адже ми працювали разом на посадах заступника міського голови. Я хотів би нагадати про те, що сьогодні багато вулиць міста Володимир-Волинська носить патріотичні ім'я героїв, українських героїв, саме дякуючи в першу чергу вам і тим патріотам, які не побоялися в 90-х роках заявити голосно про себе, починаючи, як кажуть, з товариства української мови, починаючи з Народного руху України, так, і, як кажуть, твердо поставили і стояли на своєму, і крок за кроком, хоча як воно не важко було
і є на сьогоднішній день, і ще нелегко воно буде в наші найближчі 30-річчя, йшли до звершення нашої ненькі України, про яку мріяло багато поколінь. Тому дякую, дякую вам за те. Зовсім недавно я прочитав в одному із інтерв'ю, що 98% людей є пасивними, 1,5% вміє гарно говорити, а 0,5% вміє ставити цілі і йти до неї. Я рахую, ви належите до тих 0,5%. Тому що дуже багато було поставлено вам цілей, і, можливо, не водночас, не в один рік, але в недосягнуті. Хай і дрібниця, але галерея для художників була задумана вами. Я пам'ятаю, ми тоді були бідні, ми тоді не знали, як його втілити в життя, але пройшло декілька років, і вона сьогодні існує в місті Володимиру-Волинському. Я пам'ятаю, що кремниця для художників була також ваша ідея, тоді в ранніх 90-х. Пройшло декілька років, воно сьогодні здійснилося, як кажуть, і на сьогоднішній день наші митці мають можливість реалізовувати свої творіння тут, у центрі міста Володимира-Волинська. Нехай і далі Господь вам посилає багато таких прекрасних ідей на славу нашої України, міста і вашої родини. Ще, як кажуть, два слова. Сьогодні дуже поважний колектив нашої музичної школи виконав мою улюблену пісню «Два кольори мої». А наш презент від нашого козацького товариства також співзвучний цьому. Ми хочемо Андрію Васильовичу подарувати медову з перцем. З одної сторони, як на життєвому шляху, мед, а з другої перець. Але дякуючи тому, козаки рухаються вперед. Вітаю з ювілеєм і дякую за все хороше, корисне, яке ви зробили для нашого міста, для нашого населення Володимир-Волинського. Дякую. Мене взагалі дивує. Дядьку, ви чого собі роки приписали? Треба буде думатися до такого, каже мені 70, а ви гляньте на нього, то запрягайте його і ще галереяків, ну, вони потягнуть будь-якого плуга. А взагалі, Андрій Васильович, я повинен вам сказати, що вам ще років 30 треба перти перед собою отого життєву ту валізу, як кажуть, або воза, і то добре тягнути, а далі як собі схочете, от щирої громади давніх мешканців, от тих, які починали, і тих, які ще сьогодні не байдужі, я бажаю вам і вашій родині усього найкращого. Хай Господь благословляє вас на довгі і добрі літа. А зараз, Андрій Васильович, до вас ось наближається та прекрасна дама, Уберук Наталія Іванівна, вона підприємство комунальне, так? Володимир Волинський, місто проект. Шановна громадо, шановні Андрій Васильович, Галина Яківна, дозвольте в цей прекрасний день, в цей визначний день для вас, ювілей, привітати вас, побажати міцного здоров'я, сімейного благополуччя, кохання від дружини, любові від дітей і внуків, творчої наснаги на багато-багато років. І хай ці чудові гобелени радують оком всіх наших людей не тільки в місті, в області, в районі, за межами нашої країни, я хвилююсь. Дозвольте вам подарувати такий невеличкий подарунок в Греції. Звичайно, можу сказати, що тим, хто перші виступали, було дуже добре, могли розказати багато і все, а так як наш час дуже... Ви подивіться на годинник, ми вже 3 години в цьому залі. 2 години, так, так.
Отож, попросимо наше шановне тріо, хай заспіває ще для нашого ювіляра перед тим, як він до вас ще звернення зробить. Просимо! Як упали з палиці, оце брик розбилось. Як упали з палиці, оце брик розбилось. Дуб на дуба похилися, упав комар та й забився. Ой, де ж там, упав комар та й забився. Розціла черешня під моїм вікном. Білим цвітом ніжним одягнув. Я перша любов.
Отже, зараз до мікрофону йде наш юбіляр. Будь ласка, Андрій Васильович. А я хочу сказати, дивіться, як дівчата гарно дивляться на такі прекрасні сцени з гобеленами, правда? Шановні запрошені гості, я дуже зворушений за те, що ви мене таке з повагою сприймаєте і сприймали протягом нашого життя в Древньому Володимирі. Я з вами йшов поряд, без всякого лукавства, без всяких заздрощів. Я людина проста і таку, яку ви мене бачите зараз перед собою. Дай Боже нам ще витримати і дожитися до світлого, того, що ми мріємо весь час, коли мріяли і наші батьки. І хочемо, щоб наші діти жили дійсно в державі, гідній того звання Україна. Щоб не знали цю Україну не як провінцію, не як щось таке запущене, а багато традиціями, вміннями і талантами. Ці таланти, які ми бачимо сьогодні на сцені, я дуже вдячний і Тріо Живиця, і нашим козакам. І це мої друзі, вже давним-давно я їх дуже люблю, але і вам вдячний, тому що ви є серед нас також творчі люди з розумом, з мислями, з прагненнями жити гідно в своїй державі. І хочу, щоб ви ще, це ще не все, хочу, щоб ви потім прийнялися в вестибюль. І там ще наші, я традицію передам дружині, але наші кулінарні здібності хочу, щоб ви таке відвідали. А перед тим, як Галина Яківна ще скаже вам два слова, я думаю, що продовжимо ще вітання, хороші слова будуть звучати ще для нашого ювіляра, дійсно, у фоєдищі, виставку можна буде подивитися, а зараз давайте всі станемо і гарно заспіваємо «Многі літа» для нашого ювіляра. Аналізуєте все те, що зробили в першу чергу як людина, громадянин для нашого міста, для своєї маленької сім'ї, а як священник хочу сказати, і для розбудови нашої незалежної української церкви. Я сьогодні дуже хотів бути із вами для того, щоб побачити, почути і перейнятися хвилюванням духом разом із вами за ті всі щирі слова, які ви ще сьогодні несете від своїх рук, тим маленьким дітям, навчаючи їх вічно живого, любові до не тільки природи, до мистецтва, до того всього, що веселить і тішить серце, душу маленьку і, звичайно, зовсім зрілу людину. Ми зичимо...
Передавай, ти, але класний кадр. Можна, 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 можна